Доброго ранку всім, хто починає цей день разом із нами, як завжди, на телеканалі Скіфі. Сьогоднішній ранок у вашому товаристві проведу я, Олена Юдіна. За режисерським пультом працюватиме Антон Коломієць. На календарі середа, 8 червня, а за вікном літо. І переконана, багато працівників у задушливих офісах вже мріють про таку довгоочікувану відпустку. Але не засмучуйтеся, адже наблизити літо максимально до себе можна самостійно. Просто оточіть себе яскравими предметами, наприклад, рожевими окулярами або спокусливим капелюшком, або налити собі обов'язково склянку компоту із свіжих ягід. Нехай цей смак нагадує вам смак літа. Ну і придбайте собі хоча б маленький мішочок піску, адже пісок – це той будівельний матеріал, який весь час нагадує нам побудувати у своєму житті можна все, що завгодно. Ну, а от особливо радіють такому будівельному матеріалу діти, адже вони люблять на узбережжі морів будувати пісочні замки. Ну і, власне, існує навіть спеціальна методика, яка називається пісочна терапія. Ідеального замку. Власне, ця терапія прийшла до нас із Америки, і діти таким чином можуть розвивати свою уяву, увагу і завзяття. Ну, а от, як ми бачимо, на узбережжі району Куїнс, Нью-Йорку, у суботу теж виросли замки з піску. Правда, не для дітей, а для дорослих. Кожен зі скульпторів показував своє бачення ідеального замку з піску. Крім того, що темою є замок з піску, інших обмежень для польоту фантазії майстрів немає. У змаганні взяли участь 10 скульпторів, і на все про все у них було 3 години. Ну, а просто зараз до вашої уваги підбірка найоригінальніших замків із піску за всю історію існування конкурсу. Таку красу своїми власними руками можуть створити люди. До речі, у Німеччині існує цікава легенда про існування так званого пісочного чоловіка. Виявляється, що він приходить вночі до неслухняних дітей, які вчасно не лягають спати, і засипає їм очі піском. Ну, от така страшна легенда на кшталт того, як в Україні існує казка про сірого вовка. Тому, дівчатка, хлопчики, будьте гречними, поводьтеся добре і вчасно лягайте спати. Ну, а зараз ранок, нам треба прокидатися, йти на роботу, тому ми вам ще раз бажаємо доброго ранку, вдалого робочого дня, сонячного настрою і сподіваємося, що погода його не зіпсує. Вітаю вас, дорогі глядачі! Злетів ще один листок з календаря, і погоду, на яку очікує наш регіон, розповім вам я, Коломієць Антон. В день по місту Херсону та Херсонщині очікується мілова хмарність, без опадів. Вітер поражатиме південно-східного напрямку зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по Херсонській області становитиме в день від 18 до 20 градусів зі знаком «плюс», вночі від 8 до 13 градусів вище нуля. По місту Херсону стовпчик термометра коливатиметься від 19 до 23 градусів зі знаком «плюс» в день, вночі 19-12 градусів тепла. Ось така погода очікується сьогодні. Ну а як завжди говорю вам, на телеканал «Скіфія» є в області мода. Хай сьогодні для вас буде чудова погода. Я бажаю вам хорошого дня, гарного настрою і нехай все у вас буде добре. Так.
такою буде погода сьогодні в день 8 червня у середу. На 7 годину ранку температура повітря у місті Херсоні становить 14 градусів тепла, вологість повітря 63%, атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика, вітер північного напрямку 4 метри за секунду. Ну, як ви вже чули, опадів на сьогодні синоптики не передбачають, втім у деяких областях буде хмарна погода. Але не засмучуйтесь, адже пам'ятаєте, навіть у хмарну погоду можна засмагнути. Втім, не зловживайте ультрафіолетом, адже він може зашкодити нашому здоров'ю, агресивно впливати на шкіру. І навіть у зрілому віці від занадто довгого і частого перебування на сонці у нас можуть з'являтися небажані родимки. Цікаво, що з давніх часів родимки вважаються символічними позначками на людському тілі. Наприклад, у 15 столітті родимки вважалися відміткою диявола. Тому якщо на тілі жінки бачили родимку, їй ставили приналежність до нечистої сили. Перевірити, чи дійсно жінка з родимкою відьма, можна було тільки одним способом – струмивши гостру голку просто в родимку. Якщо з родимки виступала кров, значить жінка не була пов'язана з дияволом. Якщо ж крові не було, жінку спалювали на багатті як відьму. У 18 столітті відношення до родимок дещо змінилося. Стали популярними родимки на обличчі, мушки. І якщо навіть жінка не мала на обличчі родимку, вона спеціально приклеювала штучну мушку. У наші ж дні до родимок ставляться нейтрально, але залишилися ще люди, які вірять в магічне значення родимих плям. Наприклад, вважається, що світла родимка несе з собою щастя, а темна родима пляма знижує можливість життєвого успіху. Ну, якщо ж ви, шановні жінки, маєте родимку на правому повіку, то це символ щасливого заміжжя. Якщо ж родимка розташована у вас на правій жіночій щічці, то це говорить про ваші часті любовні переживання. Якщо родимка на носі, то вона може розказати про ваш успіх у всіх задуманих планах і заходах у житті. Родимка, яка розташована на грудях, може символізувати про те, що людина схильна впадати у крайнощі. Родимка або багато родимок на стегнах – символ численного потомства. Ну, а якщо у вас у всіх вище перерахованих місцях є родимки, то сам Бог написав вам бути щасливими. Поки ви